Пробігти 2 марафона, перепливти Дніпро, прочитати більш ніж 40 книжок за рік, виконати 30 звичок впродовж місяця. Це все про мене. Але при цьому всьому я робив неабиякі помилки. І сьогодні ми поговоримо з вами про топ-5 моїх помилок у саморозвитку. Не перемикайтеся. Дуже гарне небо. А у нас перший клієнт готовий, да? Перший клієнт готов. Йдемо додому. Тепер наступний. А от і наступний. Пішли. Та тут не можна в туалет, зума. І неба вже нема. Додому. Та що ж ви як білки в колесі? Що відбувається? Не поспішаєте. Нарешті, саме ця ціль, саме той шлях. Як же довго я його шукав і нарешті знайшов. Тепер залишилось тільки рухатись крок за кроком. І більше ніяких розчарувань. Як же я помилявся? Якщо ви пам'ятаєте мій ролик «Щось не так», він був ще російською, там я розповідав про свій шлях і про те, скільки всього я перепробував. І зараз я розумію, що це круто, але тільки з правильними очікуваннями. Я пробую, шукаю, поки не знайду своє. Завтра мої бажання можуть змінитись, і я це розумію. Оце і є правильне очікування. Тому що досвід, який ти отримуєш у цих спробах, сформує тебе і знадобиться тобі у майбутньому. Даш. А що, вчора ти перепила трошки, да? той же ліфт. Ну тобі не так погано, як мені було. То ну не так, просто воно нормально, треба було купувати. Треба економити. Тоді давай не пити, тому що капець. Я відразу згадую цей кадр зараз. Смачне? Так. Ну воно дороге, досить. Та хто тут ходить цокотить туди-сюди, а? Цокотухи. Ну так не гарно, не треба так, Маш, ну закреслі. Ну серйозно, по одному краще. Не дави так сильно. Не буде тобі більше давати, якщо будеш так закрасити. Все, дякую. 190. Так. 197 підписників. Якщо ви не підписались, підпишіться. І от мої звички. Ну, в принципі, мені подобається результат. І потім я отак зроблю, і він щезне. Я тут нещодавно приймав участь в розборі каналів, і платформа є така Маніфест, вони робили огляд на мій канал. І критикували його там, і все таке. І сказали таку дуже прикольну річ. Важко уявити людину, яка буде дивитись будь-що, аби це був формат лайфстайл. Але легко уявити людину, яка буде дивитись про звички, ефективність у будь-якому форматі, навіть лайфстайлі. Тобто не треба прив'язуватись до лайфстайлу. І зараз ми переходимо до нашої улюбленої рубрики. А я говорила. Ти чекала цього? А в мене до тебе питання є. Давай, поправляй тут все. Прихорашуйся. Кажи. Все нормально. Сюди треба дивитись і громко казати. Голосно, і коротко, і швидко. Пам'ятаєш, коли я там прям як цей фанатик займався особистою ефективністю і все таке? Можеш одну якусь помилку мою, просто одну назвати? От коли я фанатично, пам'ятаєш, прям вставав о 6 ранку. Що з цього було поганого? Було щось погане в цьому ж? Ну ти не відчуваєш, коли тобі треба зупинитись. Ти, типу, я собі пообіцяв, я буду це робити. І, типу, пофіг, що свій організм потрібно слухати. Ми не готувались, але там далі буде відео, яке я вже зняв, і воно буде дуже доречно. Перфекціонізм. Я впадав у крайнощі. Це не можна нікому показувати, воно ще не ідеальне. Якщо брати звички, то масштабно, відразу 30 штук. Якщо читати, то максимально багато. Треба зробити ідеальний графік дня. Треба все робити за розкладом, не відволікатись і не дай Боже пропустити хоч одну звичку. Але це все перетворювалось на якісь перегони. Я виконував звички для галочки, просто тому що треба, забуваючи, що треба прислуховуватись і до себе,
Якщо сьогодні болить спина, то можна пропустити звичку спорт і просто потягнутись або відпочити. Якщо замість 50 книг ти прочитаєш 30, це теж буде класний результат. Головне, щоб ти прочитав всі ці книжки із задоволенням. Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що у лабрадорів є така проблема, як шерсть. Її дуже-дуже багато. Так от ми нещодавно віддали Дісі на грумінг і там вичесала весь подшорсток, і було дуже круто, коли ми їхали в нашу відпустку, в машині не було жодної просто шерстинки. Але пройшло 1,5-2 місяці, і ця проблема знову актуалізувалася. А зараз віддали її на мийку. Так що так, я зараз поїду забирати з мийки свою собаку. Сподіваюсь, це допоможе. Дай похоже. Оп. Кайф! Кайф! Ура! Нарешті знов! Ти яка чиста собака! Ти яка чиста собака! Да. А ми з Дашою приїхали в ботанічний сад. Але приїхали вже вдруге, да, Даша? А що з першого разу не вийшло в нас? Ну що, ніби сучасна країна. Голосніше кажи! Що в нас не Країна вийшло? ніби сучасна, а все одно пережитки совдепі ще лишились. Тому що налічку тільки Тому приймають. що врятуйте ботанічний сад, самі працюють, тільки півдня. Тому що приходьте в гості, а розрахуватись можна тільки готівкою. Ну що це таке? Да. Нігоже. Як буде українською нігоже? Знаю. Клас. Можна доторкнутися до природи. Ще один класний момент з приводу відвідування ботанічного саду. Клас. Це ботанічний сад. Дивіться. Прикольна якась мація через мацілку. Вже роки 3 поспіль, на початку осені, коли вже така погода, ми обговорюємо ту тему, що а можна ж було... Диви, яке дерево прикольне. Ми обговорюємо те, що, а чому ми там не їздили нікуди там на пікніки, на природу? Можна ж було навіть зранку вставати там, навіть у будній день, і там, не знаю, десь гуляти, або там, не знаю, кататись на роликах, на великі. Але ми такі, наступного року 100%. І кожного року ця історія, повторюється. От я думаю, чому вона повторюється? Тому що ми летимо кудись все життя. Немає часу. Тоді і заживу. От коли я досягну цієї мети, всі мої проблеми просто зникнуть. Я стану щасливим. От досягну, тоді і заживу. Але якщо ти не щасливий зараз, скоріш за все, досягнення мети цього не змінить. Так, буде трохи ейфорії, але коли вона мине, ти зрозумієш, що всі ці таргани були весь час з тобою. Оце ДНУ. І я вчився в ДНУ, не в цьому ж корпусі, а в іншому, 5 років. І тут я перший раз. І живемо ми в цьому районі теж вже 2 роки. Сьогодні мною перший раз робимо. З тобою багато чого перший раз? Давай, продовж цей жарт. Ні. Хати чудовисько. Це як язик. Я тебе з'їм, Маша. Бачиш, як добре, що ти сюди не прийшла. Я не помічаю нічого. Все стає другорядним. Те, що кажуть люди, що подобається або не подобається моїй родині. Все відходить на другий план. Важливо тільки одне. Моя ціль. Треба досягнути її будь-що, пожертвувавши всім. Ставки занадто високі. Піти погуляти? Ні. Мені не до цього. Передзвоню пізніше. Цілі, мрії, звички – це все круто, але треба не забувати, що це тільки орієнтири і інструменти. Звички – це інструменти для того, щоб рухатись. Мрії та цілі – це орієнтири, щоб розуміти, куди рухатись. Але якщо ми будемо дивитись тільки вперед, тільки
в той самий напрямок, ми можемо не помічати чогось важливого, тому що цей рух і є цей процес, і є життя, яке може пройти повз нас, і ми можемо не помітити якісь важливі і класні речі. Наприклад, як зростає ваша дитина. Це так жахливо, що ми звикли до цього звуку, і наші діти звикли до нього. І взагалі те, що наші діти всі тепер знають, що таке війна, знають, що таке повітряна тривога, укриття і все таке. І це нереально бісить іноді. Отак накриває просто, і ти думаєш, блін. От, будь ласка, Ну, в скрізь. цьому тижні не було. Не забуваємо донатити на ЗСУ, тому що завдяки ним ми маємо те, що маємо зараз, да? Да. Вся ця особиста ефективність і розвиток важливі і потрібні. Вони змінюють нас, роблять нас кращими і допомагають нам досягати наших цілей, мрій. Але потрібно не забувати, що вони лише доповнюють наше життя. І наше життя без них можливе і важливе. І іноді можна відкласти цю корисну і цікаву книжку заради того, щоб подивитись, що саме намалювала твоя маленька донечка. Тому що іншого такого моменту може не бути.